А івано-франківські дівчата підтримали українських військових. Більше 200 студенток у вінках та синьо-жовтими стрічками взялися за руки, а згодом утворили слово «Крим». Майже 15 хвилин учасниці флешмобу скандували гасло «Крим – це Україна», а опісля зібрали у спеціальну коробку жовто-блакитні сердечка та передали їх військові частини. І побажання морякам сили, мужності, і написали, що ми в них віримо і любимо. Ну і серце – символ любові, жовто-блакитне, щоб вони пам'ятали, що Україна з ними завжди.